Вітаю в ефірі BBC News Україна. Я Євгенія Шедловська. І ось про що поговоримо сьогодні. У Москві протести через заборону телеграму і за свободу інтернету. Кореспонденти BBC поспілкувалися із протестувальниками. Мігранти намагаються потрапити до ЄС тепер не морем, а через річку між Туреччиною та Грецією. І як британці купували автомобілі у далеких 50-х, коли машина коштувала як пів будинку. Тисячі людей у Москві вийшли на протест проти заборони месенджеру Telegram. Акція пройшла під хештегом «Цифровий спротив». Люди тримали у руках прапори та плакати на підтримку Телеграму і проти Роскомнагляду, який і ухвалив рішення заборонити сервіс. За різними даними, в акції взяли участь від 7 до 12 тисяч людей. Що ще непокоїть мітингувальників, окрім заборони Телеграму, послухайте далі. Я сьогодні тут без жодних прапорів, бо затикають рота всім. Якщо мовчатимемо, завтра все відрублять, і буде тоталітаризм у чистому вигляді. Путіна клонують, і він буде ще тисячу років правити. Може, Роскомнагляд помітить, що нас багато, і зрозуміє, що блокувати Телеграм, як і весь інтернет, марно? Це по-дурному, це марно. Може, він вгамується і розблокує? Бажано, щоб Роскомнагляд заблокували. Нагадаю, телеграму Росії заборонили 2 тижні тому, бо компанія відмовилась розкрити ключі шифрування до листування користувачів. Засновник телеграму Павло Дуров тоді обіцяв, що сервіс обходитиме блокування. Месенджер дійсно досі працює. А кореспондентка BBC Ольга Просвірова була на акції протесту і розкаже більше. Натовп із ентузіазмом підтримував усі гасла, серед яких і старе гасло «Росія буде вільною» і нове «Не мовчи». Сам засновник телеграму Павло Дуров подякував тим, хто прийшов, цитую, «Тисячі молодих і прогресивних людей виступають за вільний інтернет. Я пишаюся тим, що народився в одній країні з цими людьми». Щоправда, Дуров не був на мітингу з об'єктивних причин і не бачив, що на акцію прийшло багато людей похилого віку. Одна 67-річна жінка нам розповіла, що теж виступає за вільний інтернет, адже всі ці блокування Роскомнагляду призвели до того, що в неї припинили працювати деякі медичні сайти, які вона відвідувала. У якийсь момент здалося, що акція перетворюється на політичну. Почали лунати політичні гасла, як от проти влади, проти президента. І, звісно, тут підкинув приску до жару Олексій Навальний, який вийшов на сцену. Його підтримували. І саме в цей момент і пролунали ці політичні гасла. А до цього всі дійсно виступали лише на підтримку телеграму за свободу інтернету. І було мало політики у тому, що відбувалося. І телеграм заборонили також в Ірані з міркувань національної безпеки. Сервіс використовує щонайменше 40 мільйонів іранців – це половина населення країни. А зараз про інші події. В Афганістані застрелили журналіста BBC. Ахмад Шах працював репортером афганської служби понад рік. Йому було 29. Водночас у 2 вибухах у Кабулі загинули 26 людей, серед них 9 журналістів. Вони приїхали висвітлювати перший вибух. Відповідальність за цей напад взяла на себе так звана «Ісламська держава». Американські протитанкові комплекси «Джевелін» доставили до України. Цю інформацію BBC підтвердив Державний департамент США. Вашингтон раніше заявляв, що готовий передати Києву 37 пускових установок і понад 210 ракет, а також тренувальні комплекси. Син водія автобуса із Пакистану Саджид Джавід став новим міністром внутрішніх справ Великої Британії. Учора його попередниця Ембер Рад пішла у відставку через скандал про депортацію мігрантів. Вона ввела оману парламентарів, коли сказала, що її відомство не має квот на вислання нелегалів. Все більше мігрантів намагаються потрапити до Європи новим шляхом через річку Еврос на півночі Туреччини. Від березня більше 4 тисяч людей перетнули кордон із Грецією цим маршрутом. І скільки загинуло у дорозі – невідомо. Більше розповість кореспондент BBC Джеймс Рейнолдс. Річка Еврос слугує кордоном між Грецією і Туреччиною.
На дні цього каналу, яким ми пливемо, лежать історії шляхів мігрантів. Ось ми пропливаємо повз рештки човна. Мені трапляються лише особисті речі, як от сумки, але багато моїх друзів знаходили навіть мертвих людей. Інша рибалка розповів нам не на камеру, що він і не намагається повідомляти про всі тіла, що пропливають. Однак мігранти й надалі прибувають. Коли один маршрут міграції через Європу закривається, інший, такий як оцей, знову починає працювати. Перетини кордону вище по річці можуть бути дуже вузькими, але також надзвичайно небезпечними. У новій хвилі мігрантів є чимало турецьких громадян. Ми зустріли цих чоловіків на трасі. Вони кажуть, що тікають від політичних репресій. У центрі прийому мігрантів молодики показують нам, як перетнули кордон. Їм пощастило. Вони гребли вдень, поки було світло. Але на початку квітня Джихан і Дішар Аль-Таяр з Іраку намагалися перетнути річку вночі разом з 4-річним сином Ахметом. Його збила хвиля. Ми повинні знайти його тіло, щоб точно знати, що з ним, кажуть мені його батьки. Але в головному морзі регіону патологоанатом каже, що тіла хлопчика в них немає. Чи бачили ви цього хлопчика? Ні, не бачили. У вас тут зараз немає дітей? Ні, немає. Тобто його родині може бути дуже складно його знайти. Це дуже складно, бо він може бути на турецькому боці. Можливо, на глибині в річці Еврос. Може, ми знайдемо його за 2-3 місяці. Інший 4-річний іракський хлопчик Ахмед вдало переплив річку разом з батьками. Як ви почувалися, коли перепливли? Вийшли з човна і ступили ногою на берег? Добре. Дуже-дуже добре. Батьки Ахмеда вирушають до лікарні перед народженням його сестри. Родина вже обрала ім'я. Нуджин. У перекладі – нове життя. Як працює сонячна електростанція біля Чорнобильської АЕС, який вигляд має 4-й реактор під новою аркою? Це бачив кореспондент BBC Джона Фішер. Він побував на ЧАЕС напередодні річниці аварії. Чи не страшно вам перебувати так близько до ядерного реактора? Та ні. Євген Варягін збудував маленьку сонячну станцію поруч зі старим реактором. Чому ви розміщуєте сонячну електростанцію в, можливо, найрадіоактивнішому місці у світі? По-перше, ми прибічники сонячної енергії. І ми хочемо повернути цю територію людям, тому що вже впродовж 32 років вона не заселена. І цю землю не можна використовувати ні для чого іншого, як ми гадаємо, окрім як для розвитку сонячних електростанцій. Звісно, є економічна складова, тому що тут досі є електромережа, яку частково можна використати. Електромережа? Електромережа, яку ми можемо використати, але частково, не всю. Тому ми провели аналіз і вирішили, чому б не спробувати. Електростанцію керують віддалено, з Німеччини. Тож для її роботи присутність людей не потрібна. Коли щось виходить з ладу, викликають інженера. Жити тут не можна, а працювати тут можна, як у шахті, як у пустелі. Поруч арка, яка утримує радіацію зі старого реактора всередині. Її вартість – 1 600 000 000 доларів. Ми всередині арки нового саркофагу. Тут достатньо безпечно. Ми в масках просто для того, щоб не вдихати отруйні газові частинки. А попереду ви бачите старий об'єкт укриття, який звели над пошкодженим реактором. Тобто всередині тієї будівлі реактор? Реактор всередині будівлі. Згори на стелі арки, що заввишки 88 метри, видно жовті мости, які є головними крановими системами. Згодом їх, а також об'єкт укриття, розберуть в цьому технологічному приміщенні позаду нас і знезаразять. Тобто врешті-решт за певний час це все розберуть аж до старого реактора, який вибухнув. Так, таким є план. Ця сонячна електростанція вироблятиме всього 1 мегаватт. Достатньо для 2000 будинків. Але в Україні більші амбіції.
Вже є техніко-економічне обґрунтування для сонячної станції в Чорнобилі на 1,2 гігаватта. Це більше енергії, ніж виробляв чорнобильський реактор номер 4. А зараз поговоримо про британську автомобільну індустрію 50-х років. Тоді вона переживала підйом після війни. Кількість приватних авто зростала, і люди почали перепродавати свої машини. Скільки вони коштували тоді, дивіться в рубриці «Архіви». Нові автомобілі відправляють з конвейера на експорт до США та Австралії. 250 тисяч машин вирушили за кордон із заводу компанії Austin Motor у Бірмінгемі після Другої світової війни. У 1950-х роках модель Austin A30 коштувала приблизно $1500. Для більшості британців це були величезні гроші. Приблизно за 5 тисяч можна було купити будинок. Отож, чимало людей залюбки купували старі уживані автомобілі, які можна було придбати доларів за 700. Дуже часто механіки не цуралися використовувати запчастини зі звалищ. У Британії тоді була ціла низка автозаводів, і нових запчастин теж не бракувало, аби були гроші. Особливо цінувалося гарне обслуговування машин. Тож порада для власників машин тоді, як і сьогодні, добре доглядати за своїм авто. На цьому все на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті bbc.ua. Наступний наш ефір буде завтра о 22 годині. Я ж прощаюся з вами. На все добре!